З березня у КНП «Хустська ЦРЛ» ввели карантинно-обмежувальні заходи. 13 березня в лікарні введено наказом обмежувально-карантинні заходи. Сюди безпосередньо у нас входило, що ми відділення лікарні було закрито. Ви знаєте, тому що ми не можемо наражати на небезпеку наших медиків. І щоб їх захистити, лікарня була закрита якби на обмежувально-карантинні заходи. Проте наразі у лікарні перебувають пацієнти на стаціонарному лікуванні. І оскільки відвідування хворих поки що заборонено, тут знайшли компроміс у ситуації. Ми розуміємо, що багато є в нас тут пацієнтів, їх хочуть провідати родичі цей, то ми, звичайно, не можемо родичів запустити, але у нас були введені години прийому, передач, і певні години родичі могли прийти і от біля приймального відділення свої передачі передати і хворим ми роздавали. Якщо у пацієнта легка форма захворювання на COVID-19, то він перебуває на амбулаторному лікуванні. Проте тут готові і до прийому хворих. У нас всього в лікарні були таких пару випадків, що до нас поступали такі хворі. Якщо у нас хворі були з такими випадками, у нас, значить, лікарня, щоб з метою, щоб не інфікувати повністю всю лікарню, ми безпосередньо маємо два відділення, які ми перепрофілювали на цей даний випадок. Це у нас було інфекційне відділення і друге у нас було реанімаційне відділення. Значить, в інфекційне відділення у нас було перший поверх, у нас було, оскільки воно у нас є по типовому проєктове, і в нього буксировані безпосередньо палати йдуть. І якщо у нас хворі поступали, їх привозила швидка, або якщо по направленню вони безпосередньо йшли сімейних лікарів, ми, звичайно, тих хворих відразу ставили в ці бокси і проводили з ними, ну і лікували. Але оскільки в Україні під час пандемії було визначено 3 хвилі медичних закладів, у яких розміщували пацієнтів хворих на COVID-19, на Закарпатті також був розроблений алгоритм прийняття пацієнтів із коронавірусом. Перша хвиля – це були у нас обласні заклади. Безпосередньо ми всіх хворих відправляли, які першу хвилю йшла заповнення. Коли вже було заповнення їхніх лікарень на 50%, то тоді, відповідно, ми мусили їм надавати тут допомогу. Якщо до нас хворі поступають з якимись підозрою на дане захворюваність, ми їх обов'язково ставимо в інфекційне відділення. І вже поки ми йому проводимо всі обстеження, і якщо у нас є ПЛР-діагностика, коли ми проводимо, якщо є позитивний результат, ми його скеровуємо в обласні заклади. Станом на 29 травня у Хустському районі зафіксовано 25 випадків захворювань на COVID-19.